вітаю! Головні новини життя Хмельниччини за понеділок, 18 січня, готові розповісти вам наші журналісти. Залишайтеся на Першому Подільському. У Хмельницькому правоохоронці вилучили наркотиків на півмільйона гривень. Працівники поліції затримали 30-річного підозрюваного біля одного з поштових відділень з партією психотропної речовини. Попередньо поліція отримала оперативну інформацію, що до Хмельницького прямує наркотична посилка. Під час огляду в місту пакунка виявили близько кілограма дурману. Наразі тривають слідчі дії. Унетішені посадовці хотіли нажитися на незаконному продажі землі. В обхід закону намагалися привласнити майже 8 гектарів на 13 мільйонів гривень. У квітні 2019 року депутати Нетішинської міської ради ухвалили рішення про безоплатну передачу цієї ділянки для здійснення забудови обслуговуючому кооперативу, що є незаконним. Наразі позов перебуває на розгляді у господарському суді Хмельницької області. Станом на 18 січня в Хмельницькій області зареєстровано 42 395 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. За останню добу виявлено один новий випадок захворювання – пацієнт із Чемеровецького району. На лікуванні перебуває 4 030 осіб. Завантаженість ліжкомісць у лікарнях по області складає 32,6%. За останню добу одужало ще 54 пацієнти. Кількість летальних випадків внаслідок ускладнень через COVID-19 в області – 739. Зареєстровано ще два летальних випадки – 88-річний чоловік із Нетішина та 77-річна жінка із Красилівського району. Майже 3 мільйони доларів кредитів винна Кам'янець-Подільська громада. Кошти брали на модернізацію теплопостачання та будівництво ТЕЦ. Мінфін вимагає від КП «Міськтепловодоенергія» негайного повернення коштів. Міський голова бідкається і просить допомогти місту вилізти з боргової ями. Інакше доведеться розпродувати майно підприємства. Мав розмову з першим заступником міністра фінансів України. Дійсно, у нас є великі проблеми з нашими кредитними зобов'язаннями нашого комунального підприємства «Місто Порт Енергії» перед державою. Нами було взято величезні валютні кредити на реалізацію низки проєктів, які стосуються теплопостачання і будівництва нашої ТЕЦ. Станом на сьогодні ми маємо заборгованість по сплаті цих кредитів в сумі 2 мільйони 700 тисяч доларів. Міністерство фінансів ставить чітку вимогу негайно сплатити цю суму коштів до державного бюджету. Ми маємо розуміти, що місто саме не справиться з цим питанням і з цією проблемою. Ми маємо працювати зараз з обласною владою, ми маємо працювати з центральною владою і шукати ресурси для того, щоб спільно разом з державою, з областю, з містом і комунальним підприємством знайти кошти на погашення цієї заборгованості. Відповідно до рішення уряду, з початком 2021 року у школах діє новий санітарний регламент. Одним із його пунктів є організація харчування дітей без продажу чіпсів, солодкої води та зі спеціальним меню відповідно до потреб школярів. У навчальних закладах Хмельниччини розпочався процес реалізації цього проєкту. Однак на шляху стоїть чимало проблем. Яких саме, дізнайтеся із сюжету. На Хмельниччині функціонує більш як 600 закладів загальної середньої освіти. У шкільних буфетах харчується 52 тисячі школярів, а це майже 40% від загальної кількості учнів. Як запевняють фахівці, якісне харчування насамперед залежить від його вартості. Наразі в області середня вартість харчування становить 14 гривень. Ну, це зрозуміло, що це надзвичайно мала сума коштів, які виділяються. Найбільші суми, які виділялись на харчування окремими органами місцевої влади, це було 24 гривні і найнижча вартість, яка становить 9 гривень. На таку вартість організувати якісне збалансоване харчування вкрай складно. Та, окрім цієї проблеми організації так званих здорових обідів, існує і низка інших. Наші харчоблоки, їдальні шкіл, вони абсолютно дійшли вже межі такої великої зношеності. І в тому числі технологічне, особливо холодильне обладнання також потребувало вже оновлення.
У 2020 році за рахунок державної субвенції були виділені на нашу область кошти. Ці кошти були виділені у сумі понад 13 мільйонів, що дало можливість нам, зібравши оперативну інформацію, розподілити ці кошти на місця із залученням співфінансування у 107 закладах освіти. Тож частково замінили холодильники, теплове обладнання та лінії роздачі. Однак ще майже сотні харчоблоків потребує оновлення, а 16 – капітального ремонту. Досить важко налагодити процес приготування корисної їжі у селах, де бракує кадрів. Особливо в сільській місцевості заклади освіти страждають від того, що вони не мають кваліфікованих кадрів, які б могли залучити у вигляді працівників для харчоблоків. Відповідальність за процес здорового харчування несуть не лише директори шкіл та керівники місцевих органів самоврядування, а й самі учні та їх батьки, що мають розуміти користь правильної їжі. Вихідними у Красилові двоє рибалок на ставку провалилися під кригу. Один з них був за 10 метрів від берега, інший – за 15. За допомогою надувного човна і мотузки рятувальники витягли обох чоловіків на берег, але один з них був уже без ознак життя. Іншого доправили до лікарні. Товщина льоду на водоймі на момент лиха становила близько 3 сантиметрів замість безпечних 7. Мороз, сніг і слизька дорога додали роботи травматологам. Лише за вихідні внаслідок ожеледиці до Хмельницького травмпункту звернулося понад півсотні людей. Лікарі розповідають, ушкоджуються хмістяни не лише через непосипані тротуари, а й внаслідок зимових розваг, катання на санках, лижах та ковзанах. Серед постраждалих здебільшого молодь. Окрім того, звертаються люди із обмороженнями. Ніс, підборіддя і кінчики носу першого-другого ступеня. Один чоловік, який був госпіталізований у відділенні. Розкажіть, будь ласка, про першу допомогу під час обмороження. Яка вона? Ми надіємо, в першу чергу, якщо відчуювання обмороження – це оніміння, можна ознаки такі бути і тремтіння рук, чи потрібно що? Зайти в тепле приміщення. Зима не щадить нікого. На Дністрі до криги примерзли понад 20 лебедів. На щастя, птахи самостійно стали на крило. Натомість у городку двоє пернатих таки втрапили у крижану пастку. ДСНСівці за допомогою надувного човна, багра та мотузки визволили лебедів. Минулої доби птахів рятували також на Кам'янеччині та у Волочиську. А синоптики уже на завтра, 19 січня, зночі прогнозують поступове підвищення температури повітря. Коли вночі буде 17-22 градуси морозу, то вдень 9-14 нижче нуля. А 20 січня стовпчики термометрів уже показуватимуть 1-6 з позначкою мінус. До кінця ж тижня вдень буде плюсова температура. А наразі це вся інформація, котру підготували для вас наші журналісти. Ще більше новин чекайте традиційно о 19:15.